У Коростені вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, земляків, які не повернулись зі служби, та тих, хто помер після. У складі радянської армії у різні роки коростенці служили на Кубі, в Сомалі, в Анголі, в Алжирі, у В'єтнамі, в Єгипті, в Чехословаччині. І це ще не весь список. Всі ці люди об'єднані у спілку ветеранів афганської війни та воїнів-інтернаціоналістів. Спогади різні, але долі схожі. Молодість, служба, чужина. Там впервые дали нам тельняшки, берети, десантника. А скільки вам років було? Да, мені було тоді 22, я вже служив третій год. То саме. А, то ви вже були такі досвідчені, бо ваш товариш, йому було 18. Ні, мені, я вже... Там було по 19-17, танкові війська, там велику роль зіграли. В першу чергу зайняли оборону коло границі, а потім пройшли внутрішні роботи. Свого роду. А взагалі в Коростені от є спілка, і воїни-інтернаціоналісти товаришують? Іван Кочик, Микола Макаренко та Микола Бех служили у Чехословаччині. Спогади страшні. Схожі вони у всіх присутніх. Маючи бойовий досвід, воїни-афганці та інтернаціоналісти стали одними з перших, хто підтримав сьогоднішніх військових. Одні пішли в АТО, інші допомагали в тилу. Окрім неодноразово переданої гуманітарної допомоги на схід, зокрема, відремонтували і обладнали палату госпіталі ветеранів війни. Першими пацієнтами стали ветерани АТО. 12-го числа нас збирали в Житомирі в обласній адміністрації, де грамотою обласної ради був нагороджений Зарянов Володимир Валентинович, який по сьогоднішній день їздить в зону АТО і допомагає нашим бійцям. З дати виведення радянських військ з Афганістану минув 31 рік. У окремих населених пунктах, зокрема і Житомирщини, ставлення до ветеранів почало змінюватись. Так, в місті Чуднів влада вирішила пам'ятник афганцям переробити і зробити пам'ятник і афганцям, і атошник. А в Червоноармійську вирішили пам'ятник з центра міста перенести на кладовище. Мене запитують, а як у вас в місті Коростені? Я кажу, що в місті Коростені у нас такого не буде, тому що влада нас розуміє, нам допомагає і з нами вирішує всі питання. Такого в нас не буде. Представники влади слова Олександра Ситніка підтримали. Я думаю, що оті питання, які Олександр Павлович озвучив по іншим містам, що зараз почалася сверблячка щось міняти, когось знімати, якісь пам'ятники перекладати, оця дурня повинна пройти. Ми в нашому місті, я навіть в важкому сні не можу представити, що ми таку дурню можемо робити. Велика вам шана і повага за те, що ви не просто не забули про своїх побратимів, за те, що ви намагаєтесь надати допомогу і підтримку їх родинам. І дійсно, от останній тиждень показав, наскільки високу громадську і громадянську позицію займають керівники і учасники наших організацій, ветеранських. Під час заходу були вручені пам'ятні нагороди. Медалями 40 років вводу військ в Афганістан були нагороджені перші, хто туди відправився. Це Володимир Нелеп, Віктор Мороз, Василь Козакевич, Вадим Задворнов, Павло Васійчук, Володимир Петренко, Володимир Васьківський, Микола Цепін, Володимир Заліван, Володимир Левківський. За активну життєву позицію медаль за заслуги отримали Валентин Дворецький та Олександр Лобос. Також хочемо відмітити нашого афганця, прапорщика Кунишенка Василя Яковича, який є і атошником, нагородити його медаллю за оборону рідної держави. Участь у заході взяли представники місцевої та районної влади, а також учасник Другої світової війни Микола Фещенко, який цього року відзначає 95-річчя. Желаю вам щастя, здоров'я і довгих років щасливого мирного життя, щоб більше нам з таких событий не повторалося. Спасибо вам.